Прославився і євродепутат від Ірландії Люк Фленаган. Так розслабився на карантині, що з'явився на онлайн-засіданні без штанів. Зате з пропозиціями, як допомогти європейським фермерам, бо саме обговорювали аграрну політику. Пізніше Фленаган пояснив, що щойно повернувся із пробіжки і не встиг переодягтися, лише сорочку надів, щоб, цитую, мати респектабельний вигляд. А ще сказав, що сподівається, що всім сподобалися його ноги.